Ось ми в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено минулої доби на сході країни. Ворог здійснив 14 обстрілів. З мінометів бойовики вели вогонь на Попаснянському напрямку на Луганщині, на інших ділянках з гранатометів та стрілецької зброї. За інформацією розвідки, 2 найманців знищено, 4 поранено. У Олега Сенцова виявили органічне ураження серця, печінки та нирок, повідомив його адвокат Дмитро Дінзе. Нині режисеру у тюремній лікарні, жодних прогнозів щодо його одужання медики не дають. Нагадаю, незаконно засуджений до 20 років ув'язнення український режисер Олег Сенцов 6 жовтня вимушено припинив голодування через призначення йому примусового харчування. За 145 днів протесту бранець схуд на 20 кілограмів. Місяць тому він став першим українцем, номінованим на премію Андрія Сахарова за свободу думки. Європарламентарі закликають Росію відпустити політв'язня на церемонію вручення, яка відбудеться у середу. Україна очікує від МВФ нової програми економічної підтримки на майже 4 мільярди доларів. Рішення Рада директорів фонду має ухвалити 18 грудня. Проєкт розрахований на 14 місяців і замінить попередній, термін дії якого спливає у березні наступного року. Програма повинна підтримати макростабільність країни на період президентських і парламентських виборів. Верховна Рада вже затвердила держбюджет на 2019 рік з дефіцитом до 2,3% ВВП, що є однією з умов фонду. Крім того, парламентарі мають переглянути тарифи на теплову енергію, які уряд збільшив з 1 листопада. Кір не відступає. На Львівщині лікарі фіксують 2-у хвилю епідемії. Щодня заражається понад 100 людей, половина з них – діти. Як уберегтися від недуги і що робити, коли вже захворів? Про це в сюжеті Христини Гашенко. Висока температура, головний біль, нежить та кашель – перші ознаки кору. А через декілька днів з'являється висипка на тілі. З таким діагнозом до медиків за останній місяць звернулося майже 4 тисячі мешканців області. Ситуація, на жаль, не найкраща. У нас кожен день в області хворіє понад 100 осіб на кір. Львівщина фактично по кількості захворілих лідирує серед інших областей України. В обласній інфекційній лікарні усі палати заповнені. За добу в нашу лікарню зараз госпіталізовується від 30 до 50 осіб з ознаками кору, як і дітей, так і дорослих. Ми заповнені, напевно, щодня на 99-100%, просто когось виписуємо, натомість можемо прийняти нових пацієнтів. Попри таку ситуацію, в області дитсадки та школи працюють у звичному режимі. Карантину немає. А все тому, що діти хворіють поетапно, кажуть в одній із шкіл Львівщини. Тут від вересня на кір захворіло 13 учнів. Карантин ми можемо робити тоді, коли буде велика кількість захворювань, приблизно в одному корпусі чи, скажімо, там окремих родинах і так далі. На даний час карантин ми не оголошували. І поки що не збираємося оголошувати. В час епідемії, за порадами народної медицини, імунітет можна зміцнити лимонами, медом, часником та цибулею. А ось уберегтися від кору така профілактика не допоможе. Допоможе лише щеплення, запевняють медики. Безкоштовну вакцину бельгійського виробництва пропонують у кожній поліклініці області. Найкращий шлях, щоб не захворіти, це є вакцинація. Людини, діти і дорослі, якщо мають вакцинацію, то практично 98-100% людина не захворіє на кір. Виробляються антитіла в організм людини до кору. Якщо буде людина в контакті з хворою людиною, то вона не захворіє, тому що є антитіла. Аби вберегти свого сина Данилка, мама Софія звернулася до дитячої поліклініки. Каже, черг немає і часу на процедуру потрібно небагато. Спокійніше, тому що імунна система буде вже готова до того, що може бути хвороба. Прогнозувати спад рівня захворюваності медики не беруться. Лише радять вакцинуватися, а за перших симптомів звертатися до лікарів. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. 1 мільйон рублів у черевиках намагався вивезти українець до Росії. Утім, не вдалося. Спритника виказало хвилювання, і це помітили прикордонники. Під час обшуку у чоловіка знайшли незадекларовану готівку, яку той примудрився заховати під устілкою. Валюту вилучили, а порушника передали у поліцію. А на пункті пропуску Шегині прикордонники затримали іноземця, який перетинав державний кордон з авіаційними приладами. Смугою руху «Зелений коридор» 52-річний поляк віз у своєму авто деталі до літаків. Товар був незадекларований, тож автівку разом із вантажем передали правоохоронцям. Ріад не видасть Стамбулу підозрюваних у вбивстві саудівського опозиційного журналіста Джамаля Хашоґґі. Ордер на арешт, яких турецький суд видав 5 грудня. Про це заявив міністр закордонних справ Саудівської Аравії Адель Аль-Джубейр. Він також зауважив, що Туреччина не надала доказів у справі, які Ріад міг би використовувати в суді. Нагадаю, Джамаль Хашоґґі зник 2 жовтня. Він вирушив у консульство Саудівської Аравії в Стамбулі для оформлення документів і не повернувся. Ріад визнав факт його вбивства 18 днів по тому, але заперечив причетність до цього злочину принца-наступника Бін Салмана. Спецслужби Франції почали розслідувати вплив Росії на протести жовтих жилетів. Про це повідомив голова МЗС країни Жан-Ів Ледріан. Раніше стало відомо, що понад 600 прокремлівських твіттер-аккаунтів використовують гештег «жовті жилети» на підтримку протестного руху. У дописах вони часто вказують на те, що французька поліція нібито на межі заколоту та готова підтримати протестувальників. Більшість посилань, якими вони діляться, веде на статті державних російських медіа «Спутник», «Арті» і німецьке агентство «Руплі», яке належить Арті. Бюджетні пристрасті у Сполучених Штатах. Політики ніяк не можуть узгодити головний фінансовий документ країни. Днями ухвалили тимчасовий кошторис, але проблеми це не вирішило. Через що затримка і який ультиматум висунув конгресменам Дональд Трамп, знає Дмитро Анопченко. Суперечки були жорсткі. У підсумку Сенат слідом за Палатою представників все ж таки прийняв бюджет США, але тимчасовий, аби життя країни не паралізувати. Він буде діяти тільки до 21 грудня. Президент вимагає $5 мільярдів для будівництва прикордонної стіни. А демократи максимум на що згодні, так це профінансувати укріплення вже існуючих споруд на межі з Мексикою. Втім, Дональд Трамп невблаганний. Мовляв, все або нічого. Або він отримує свої гроші, або не підписує бюджет, ризикуючи навіть тим, що доведеться закривати міністерства і відомства. Призупинення роботи уряду, так званий шатдаун, і дійсно найбільша загроза. Якщо у нас депутати не приймуть бюджет, країна за торішнім жити буде. А якщо таке трапляється в Америці, то гроші на федеральні структури взагалі витрачати не можна. Чиновників треба додому відправляти. Багато хто вважав, стіна Трампа – утопія, все так і обмежиться передвиборчими обіцянками, її ніколи не зведуть. Але дивлячись на те, що зараз відбувається на межі з Мексикою, люди змінюють свою думку. Десятки тисяч людей у Мексиці чекають шансу прорватися в США. Було кілька спроб штурму. Кожен день силовики виловлюють невеликі групи, які переходять кордон вночі. Військових спочатку хотіли тримати тут до Різдва, потім дали новий наказ – бути весь січень. Може дійти до того, що весь південний кордон США закрити доведеться. Про це в Білому домі вже відкрито говорять. І в цих умовах ідея раз і назавжди відгородитися від усіх цих проблем стіною вже не здається такою дивною, як раніше. У серпні Трамп заявляв, мовляв, $3,5 мільярди на будівництво нібито вже є, але потрібно більше. Зараз уточнив, витрати на зміцнення південного кордону складуть $25 мільярдів, а терміново потрібно хоча б 5. І, схоже, президент зробить зараз все, щоб цю суму отримати. Адже вже із січня розклад сил змінюється, починають роботу конгресмени, обрані зараз на проміжних виборах, контроль над Палатою представників переходить до демократів, і домовлятися стане ще складніше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк. Американське бюро телеканалу «Інтер». Потужна снігова буря накрила південно-східні регіони США. У тамтешніх аеропортах через несприятливі погодні умови скасували близько 1000 авіарейсів. Потужний снігопад пошкодив лінії електропередач. Без світла залишилися майже 400 тисяч будинків у штатах Кароліна, Джорджія, Алабама, Теннессі і Вірджинія. Подекуди випало до 30 сантиметрів снігу. Метеорологи попереджають, найближчими днями товща снігового покриву може досягти півметра. На дорогах ожеледиться та замети. Людей закликають не сідати за кермо без нагальної потреби. На острові Маврикій нарощують видобування електроенергії з цукрової тростини. На сьогодні частка такого енергоресурсу в країні вже сягнула 14%. Усе завдяки спалюванню відходів від виготовлення цукру на місцевих електростанціях. Очікують, що надалі в умовах збільшення виробництва разом з використанням інших альтернативних джерел енергії це дасть змогу задовольнити щонайменше половину потреб 1,5 мільйонного населення острова. Передсвятковий забіг у Берліні. Більше 1000 учасників у костюмах Санта-Клаусів, Санта-Ніколаусів, так у Німеччині називають різдвяного чарівника, пробіглися вулицями столиці. Найстарішому із поважних персонажів 80 років, а найменшому лише 2. Змагання влаштували на різних дистанціях від 2,5 кілометрів до 10. Традицію започаткували ще 10 років тому. За цей час вона міцно укорінилася і щороку збирає дедалі більше прихильників. Учасники переважно місцеві. Та цьогоріч у нас є навіть гості з Канади. Ми започаткували цю традицію як сімейне свято, адже сюди приходять усі, від дідусів і бабусь. Крім того, забіг об'єднує різних представників нашої громади. Тут і пожежники, і волонтери. Ну і наразі це все. Більше новин буде вже у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.